Господь Ісус Христос, ми звертаємось до Тебе, Боже, і просимо, щоб Ти благословив сьогоднішню проповідь, щоб Ти благословив сьогоднішнє слово, Господи, щоб воно доторкнулося до кожного серця, Господь, щоб воно виконало ту роль, Господь, з якою Ти його посилаєш, Господи. Ми просимо, пусть на цьому служінні в цей час звершується Твоя свята воля в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Ми можемо сідати. Можемо сідати на свої місця. Сьогодні, дорогі брати та сестри, я буду проповідувати українською. Але мені потрібні не ваші оплески, мені потрібне ваше благословіння. Бо я хочу, щоб воно, щоб те, що я проповідую сьогодні на українській мові, це було перший раз, а не останній. Добренько. Шуткую. Дорогі брати і сестри, останнім часом багато хто з нас чув в інформаційному просторі такий термін, як ІПСО. Чули ж? Чули, да? Знайомо нам такий термін. І більшість з нас, скоріше за все, знає, як ця абревіатура розшифровується. Але якщо хтось не знає, то зараз будете знати. Інформаційно-психологічна операція. Інформаційно-психологічна операція, і моя проповідь сьогодні так і буде називатися – ІПСО. Якщо простим язиком, то ІПСО – це інформаційна зброя. Це інформаційна зброя, якою користується ворог, і яка на сьогоднішній день вважається достатньо ефективною зброєю. Працює вона дуже просто. Береться інформація, нерідко недостовірна, і подається ворогу через засоби інформації. Для того, щоб спочатку змінити настрій в суспільстві, а потім на основі зміненого початку бою чи якогось зіткнення. Ну, наприклад, нас лякали Другою армією світу. Лякали? Лякали. Зброєю, якій немає аналогів. Нас лякали? Лякали. Зброєю, якій немає аналогів. Київ за три дні був. Київ за три дні був. Було. Було. І якщо ми не здамося, нам говорили, то ми прийдемо і вам буде ще гірше. І таке було. Але саме цікаве, що коли ми не здалися, не нахилилися, так сказати, перед ворогом, то з'ясувалося, що цей ворог, ну, якби і не такий страшний. Да, йому важко протистояти, але його можна перемогти. Амінь? Амінь. Але його можна перемогти. І та інформація, якою він нас лякав, вона оказалася брехньою. І ворог розраховував на те, що ми повіримо в цю брехню і піддамося страху. І якщо ми почали говорити про ІПСО в контексті війни, то я хочу, щоб ми поговорили про ІПСО, яке диявол проводить проти кожної людини на протязі всього нашого земного життя. Бо він є батько брехні. Він родоначальник інформаційних операцій, які завжди в першу чергу були направлені, націлені на те, щоб налякати людину і відвести її від Бога та причинити їй біль і страждання. Бо він прийшов на цю землю для того, щоб вкрасти, для того, щоб вбити і для того, щоб погубити. Давайте подивимося, що нам про це говорить Біблія. Читаємо 1 Петра, 5 глава, 8 вірш. «Будьте тверезі, пильнуйте, ваш ворог-диявол ходить і речить, мов лев, шукаючи, кого поглотить». Цей текст показує нам,
як диявол полює на людей, використовуючи для цього інформаційну атаку, тобто рик. Коли він ричить, він лякає когось. І це є така собі інформаційна атака, яка має змусити людину боятись. Яка має змусити людину боятись через страх, потім через страх, змусити виконувати її те, що від неї хоче диявол, а не те, що від неї хоче Господь Бог. Наприклад, Бог хоче, щоб хтось взяв на себе відповідальність за служіння і почав нести служіння. А диявол пугає, диявол лякає і говорить, що «Да ні, у тебе нічого не вийде, ти не здатний це робити, у тебе нічого не вийде, ти можеш навіть не братися за це діло». І коли людина вірить в цей страх і впускає його всередину, то, скоріше за все, цей страх підчиняє людину, і людина виконує волю диявола, а не волю Господа Бога. Це може бути інший страх, за допомогою якого диявол краде у нас мир і спокій. І людина живе в страхах, тривогах, фобіях. Тому сьогодні ми будемо говорити про те, як отримати перемогу над страхом. Але спочатку я хочу підкреслити дуже важливу річ, що страх – це базова емоція, яка закладена Богом в людину. І насправді в страху немає нічого поганого. Якщо через страх нас починають контролювати демони і заважають нам вільно жити в Ісусі Христі. І тому декілька рекомендацій Слова Божого. Перше – будь тверезий. Сьогодні я не буду говорити про алкогольну тверезість. Ми сьогодні не про неї. Я хочу говорити про тверезість інформаційну або тверезість мислення. І що відповідальність за цю тверезість з вами несемо ми самі. У чому полягає суть тверезого мислення? Це не дати інформації, якої зараз купа, давайте скажемо, напугати нас, налякати нас, щось произвести з нашим сознанням і, так сказати, оп'яніть нас, одурманити нас, щоб ми мали змогу не піддатися їй. І наша задача про це дбати і дивитися за цим. Для мене довгий час, знаєте, була загадка, як цар Давид, чи звідки він взагалі мав таку сміливість зразитися з Голіафом, вийти на цю бійку. Чому Саул і його військо, професійне військо, не мало такої сміливості, а Давид її мав? 1 Самуїла, 17 глава, 16 вірш написано. Це якраз був той час, коли філістимець протягом 40 днів увечері і вранці виходив з викликами. На протязі 40 днів військо Саула стояло обличчям до обличчя напроти війська філістимців. Їх розділяла така долина і між двома такими вершинами, на яких стояли ці війська. І на протязі 40 днів, кожен день, вранці і увечері, Голіаф виходив і лякав всіх військових і Саула тим, який він грозний, який він сильний, і те, що він з ними зробить. І я вам скажу, що та операція, яку проводив Голіаф, вона була досить успішна, тому що вона достигла своїх цілей. І ніхто, включаючи самого Саула, його війська, ніхто не вийшов на бій з Саулом. З Голіафом. І оця от іпсошна інформація,
Оця операція, яка була проведена Голіафом, вона була досить успішна. Вибачте за такий приклад з прошлого життя, але я хочу показати ось цю сторону з іншого боку. Сторону цієї ложної інформації, як вона діє і який вплив вона має на людей. Так доводилось мені в прошлому житті, ще до того, як я став віруючою людиною, ну, на вулицях битися. Ну, так бувало, давайте скажемо. І бувало таке, що ти знаєш на 100%, що ти зараз підійдеш там до тої людини, і ти просто накрутиш їй носа. Ну, якби, без питань. Але бувала інша сторона. Коли ти розумієш, ну, знаєте, як задню дать не по-пацанськи, вибачте мене, але ти знаєш, що зараз, скоріше за все, накрутять носа тобі. І ти мусив якось викручуватися з цього всього. І тоді в бій вступала інформаційна атака. Перше, що треба було зробити, знаєте що? Нахмурить брові. Так от. Потім говорити голосно. І саме головне – впевнено. Не голосно, знаєте, так, а впевнено. Ти мусив цю людину, яка тебе слухає, змусити повірити в те, що ти зараз їй розказуєш. І основна ціль була донести до цієї людини, що вона вже програла, що вона нічого не зможе, що вона обречена на поразку, 100%. І коли ти це так робив, знаєте, що бувало? Бувало таке, що навіть до бійки не доходило. А бувало таке, що доходило до бійки, але він чи та людина, вона вже відчувала себе в програші. І ти розумієш, що раніше би ця людина скрутила би тебе в бублік, а сьогодні вона поражена. І не тому, що ти такий сильний, я наркоман, який я сильний там був, скажіть мені. А тому, що вона налякана. Тому що цей страх, він зробив свою справу. Він сковав людину, і вона паралізована цим страхом. І таким чином я, бувало, достигав своїх цілий. Схоже, відбувається і в нашому житті. Знаєте, коли і псо проводить дьявол по відношенню до нас, він нас лякає. Він нас лякає для того, щоб направити нас робити те, чого очікує він від нас, а не того, що від нас очікує робити Господь. Але ж все ж таки в цій історії є переможець. І це не Голіаф, це Давид. І основне питання, да, а що допомогло Давиду так сміливо просто вступити в бій з цим Голіафом? Та все дуже просто. Написано, що коли 40 днів продовжався цей пропагандистський серіал зі сторони Голіафа вранці і ввечері, коли Саул і його військо дивились ці новини, Давида з ними не було. Біблія каже, що Давид був у свого батька, і він працював в цей час. Тому, дорогі брати та сестри, можливо, якщо у нас багато вільного часу, і ми в цей час піддаємось тому, щоб дивитися якусь інформацію, читати, слухати її, і вона потім, давайте скажемо, недобру річ робить з нами, то краще зайнятися чимось корисним, щось робити, щоб у нас було менше часу на ці всі речі. Так от, Давида просто не було. І коли він прийшов, то він сміливо виступив проти Голіафа, тому що він не був наляканий. Тому що страх не скавав його. Тому що страх не почав їм керувати. І Давид з іменем Господа одержав перемогу над цим ворогом. Дорогі брати і сестри, я хочу сказати, що не так страшен інформаційний рик, яким нас пугає диявол, страшно дати страху, який породжує цей рик, заволодіти нами і взяти нас під контроль. Не так страшне це речання, як страшно піддатися цьому речанню.
І ми, знаєте, краще будемо жити по такому принципу: льви рикають, собаки лаять, а караван іде. А караван іде. У 2014 році, коли почалась війна в нашій країні, знаєте, не знаю, як ви, а ми так з дружиною переживали, дивилися новини. І знаєте, так якось воно так пішло, що ти просинаєшся, ти зранку дивишся новини, ввечері ти дивишся новини, ти приходиш на роботу, а у нас на роботі була така прохідна, де сидів охоронець, і у нього був телевізор. І у нас всі робітники стояли перед цим телевізором, знаєте, дивились, так сказати, відслідковуючи всі новини, які відбувались в нашій країні. І я вам скажу, що спочатку було цікаво, ну, страшно, цікаво, знаєте, десь так, ну, ти дивишся, а потім я зрозумів, що щось почало недобре відбуватися всередині. Ви знаєте, одна справа, коли страх зовнішній, а інша справа, коли страх всередині. І я зрозумів, що ця зовнішня інформація і цей страх, який був, ну, такий, з яким на початку було легко боротися, він почав з'являтися зсередини. У мене почались тривоги. Я лягаю спати, мені страшно. Я просипаюся, мені страшно. На протязі дня, на роботі чи ще десь, мені страшно. І знаєте, і що саме цікаве, ти нічого не можеш з цим зробити. Ти не маєш, ну, ніяких важелів, да, для того, щоб щось зробити, щоб цей страх, він зник. І тоді я зрозумів, ну, я як людина віруюча, мені треба помолитися, мені треба звернутися до Бога і попросити допомоги, бо я розумію, що далі буде складніше, що далі буде більше. І коли я звернувся до Бога, ви знаєте, Бог в молитві дав відповідь. Він сказав: зміни погані новини на добрі. Зміни погані новини на добрі. І я зрозумів, що треба зупинити, що треба прирвати цей інформаційний потік недобрих новин. І ми з дружиною домовилися, що більше ми не дивимося новини в нашому домі, не зранку, не ввечері. Я для себе прийняв рішення, що на роботі я буду працювати, а не в сторожці стоять, дивитися на новини. Знаєте, які потім мене лякають. Але це ще не все. Бог сказав: заповни доброю новиною. Ви знаєте, у нас є одна добра новина. Добра новина про Ісуса Христа. Про те, як Він переміг зло на Христі 2000 років тому назад. І я почав заповнювати себе доброю новиною, читати Євангеліє і все, що пов'язане з ним, слухати проповіді. І ви знаєте, пройшло чудо. Щось стало відбуватися. Внутрішній клімат змінився. Стало краще, уйшли тривоги, з'явилася якась віра, з'явилася якась надія, знаєте, прийшло життя, як то кажуть. Тому, дорогі брати та сестри, Біблія говорить нам сьогодні, що ми маємо з вами бути тверезими. Тверезими інформаційно, тверезими ментально. І дуже часто інформація, негативна інформація, вона нас, так сказати, одурманює. І як важливо, щоб та інформація, яка нас одурманює, вона не мала місця в нашому житті. Ми маємо зробити так, щоб її було менше. Ми маємо зробити так, щоб, можливо, взагалі, ну, зовсім її не стало в нашому житті. Но цього недостатньо. Ще треба звернутися до доброї новини, до Євангелія, до Слова Божого, до самого Ісуса Христа, який обов'язково допоможе і звільнить нас від страху, який, можливо, сьогодні є в нашому серці, який сьогодні, можливо, наповнює нас. Пусть Господь нас в цьому благословить. Друга рекомендація, яку дає Біблія, будь пильний. Сьогодні ми живемо такий час ракетних обстрілів з сторони Росії. І нас закликають бути пильними і не нехтувати повітряною тривогою. Шукати безпечне місце або укриття для того, щоб кожен мав змогу бути в безпеці. Людина так створена. Вона сама по собі так створена. Внутрішнє в нас, давайте скажемо так, закладене це бажання жити в безпеці, бути в безпеці. Але дуже тяжко, коли ми живемо в такі часи, знаєте,
постійно перебувати в такому місці. Ми ж не можемо весь час бути в укритті. Не можемо. Тому Біблія нам говорить, що є укриття, що є одне укриття, що є одне безпечне місце на землі, в яке може увійти кожна людина. І це місце називається воля Божа. Дорогі брати та сестри, є саме безпечне місце на землі, яке називається воля Божа. І якщо людина, вона живе в волі Божій, якщо людина виконує Божу волю, то це саме безпечне місце, в якій знаходиться людина. І Біблія говорить нам такі слова. Притчі 18 глава, 10 вірш написано. «Ім'я Господа – міцна фортеця, утече до неї праведник і безпечний». Утече до неї праведник і безпечний. Послухайте, Біблія нам дає гарантії безпеки. Якщо ми будемо скриватися в Господі, якщо Господь буде нашим укриттям, то ми будемо з вами в безпеці. Що значить бути в волі Божій? По-перше, це визнати себе грішником і покаятись в своїх гріхах перед Богом і отримати прощення гріхів від Ісуса Христа. Друге, це прийняти водне хрещення, вступити з ним в заповіт і посвятити своє життя йому. Молитись, читати Біблію, виконувати її в повсякденному своєму житті, стати на служіння згідно дарів, талантів і приводити людей до Господа. Тому якщо ми будемо з вами знаходитись у волі Божій, то сам Господь нам дає гарантії безпеки, що це саме безпечне місце на землі. Хочу акцентувати нашу увагу на одній такій пастці. Часто буває так, що коли відбуваються якісь тяжкі обставини в нашому житті, диявол бере їх і починає нагнітати, розкручувати цю негативну інформацію, обрушуючи її на нас. Проводити, так сказати, іпсо з окремими людьми, щоб вони, керуючись страхом, залишили те, до чого їх вже призвав Господь Бог. І залишили виконувати волю Божу у своєму житті, перебравшись, як їм здається, з місця, де є опасність, до місця безпечного. Ми всі пам'ятаємо Єлімелеха, це чоловік на імені, який взяв свою дружину і своїх дітей, і убігаючи, як йому тоді здавалось, від небезпеки, бо в їхньому місці мав бути голод. Ну, така ходила інформація. І він взяв свою сім'ю. І він пішов із небезпечного місця. Пішов в місце таке, як йому здавалось, безпечне. Бо там був хліб, там було все, що мало би, на його думку, зберегти його життя. Але відбулося щось незрозуміле. Коли Ноємінь поверталася вже через роки в своє місце, будучи повністю розбитою, виходячи з того безпечного в кавичках місця, коли вона зайшла в своє місто, всі, хто її зустрічав, всі її впізнали. А ви знаєте, про що це каже? Що всі ті люди, які окружали її в той час, вони залишились живими. Вони залишились живими. Нічого з ними не трапилось такого страшного, від чого втікав її чоловік. І для Ноєміні те безпечне місце оказалось небезпечним. Бо в тому місці загинули її чоловік і її діти. Так і ми, дорогі брати та сестри, можемо попадати в таку пастку, коли ми керовані страхом, можемо виходити із-под волі Божої. І знаєте, що після цього може трапитися в нашому житті. Ми можемо померти духовно. Тому я хочу зазначити,
Безпечне місце може бути опасніше самого небезпечного місця, якщо безпечне місце – це не воля Божа для нас. Якщо безпечне місце – це не воля Божа для нас. Я думаю, у всіх є таке питання, є такий вопрос, а що з тими, хто виконує волю Божу, нічого не трапляється? Що вони? Не хворіють, вони ноги не ламають, вони в ДТП не попадають, чи що? Що з ними нічого не буває? Послухайте, я вам скажу так по секрету, буває ще і як буває. Ну що саме цікаве? Якщо, дорогі брати та сестри, ми з вами виконуємо волю Божу, якщо ми живемо в ній, і з нами щось трапляється, то я хочу дати нам одне відкриття. То це є воля Божа для нас. Дорогі брати і сестри, то це є воля Божа для нас. І Бог просто бере нас і проводить через якісь обставини для того, щоб, можливо, далі нас благословити. Можливо, для того, щоб нас очистити. Можливо, для того, щоб ми мали якийсь опит, і ми потім змогли послужити їм, цим досвідом, комусь. А можливо, це, давайте скажемо, перехід із земного життя в життя вічне для когось. Но саме головне, щоб це все відбулось в його волі. Дорогі брати та сестри, щоб це все відбулось в його волі. Давайте пригадаємо Йова. Біблія каже, що Йов був праведною людиною. Йовом гордився сам Господь Бог. Життя Йова Богу подобалось. І дивіться, що ми бачимо в історії про Йова. Що диявол не мог ніяк підійти до Йова. Йов був під повними гарантіями безпеки. І диявол нічого не мог йому зробити. Нічого. Він не мав за що його зачепити. І тільки потім, коли він хотів зробити зло, він приходив до Бога і питав Бога, а можу я це зробити чи не можу? І тому, якщо ми, дорогі брати та сестри, знаходимося в волі Божій, якщо ми її виконуємо в своєму житті, то ми будемо так, як той Йов, ми будемо під гарантіями безпеки, коли диявол нічого не зможе зробити в нашому житті. А якщо щось з нами і трапиться, то ми маємо пам'ятати, що це є воля Божа для нас. Що Бог нас проведе, що Бог нас виведе, що Бог нас благословить. Ви знаєте, я знаю не понаслышке, що таке гарантії безпеки. В моєму житті колись були гарантії безпеки. Тобто я був під гарантіями безпеки. Можливо, ви зараз подумали, що це якісь спецслужби мене охороняли, то ні. Я зараз все розкажу. Все розповім. Прошу вибачення знову за такі приклади, але знаєте, як то кажуть, яке життя, такі і приклади. Хто постарше, той пам'ятає, що раніше на вулицях була така історія, як битися район на район, вулиця на вулицю, чи група на групу. Я ще застав цей час, і я жив в маленькому містечку. І моє містечко було розділене на верхню частину міста. Там жили спортсмени. І на нижню частину міста, там жили наркомани. Я був в нижній частині міста. Так от, ми билися періодично спортсменами. І суть цієї історії не в тому, що ми з ними билися. Проблема не в тому була. Проблема була в тому, що коли мені треба було перейти в іншу частину міста і пройти через верх, то ось тут починались, як то сказати, приключення, знаєте? Ти тільки переступав умовну черту, і ти вже мусив
обертатися по сторонам, щоб ніхто тебе не прихватив з боку, зліва, справа, бо могли натовкти. Ну, я ж недаром розказую цю історію. Одного разу я попав в це собиття, мене впіймали, і, так сказати, чоловік 6-7, не пам'ятає, добре отлупцювали. Ну, я покульгав собі, і, знаєте, я думаю, ну, так сказати, був такий внегласно, знаєте, таке внегласне було у нас такий договір, що, ну, якщо я там попався, ну, толпою мене ніхто не має бити. Ну, там, раз на раз, ну, може, там, два на раз, ще ладно, ну не табуном. І я, так сказати, возжаждав справедливості і пішов у вищі стоящі органи. Але одразу зроблю поправку не в поліцію. У нас були інші органи. Це були, так сказати, люди, які могли надавати по носі і тим, хто внизу міста живе, і тим, хто живе вверху міста. А могли і зразу всім одночасно. І ось я прийшов до них і пожалівся, що це за безпреділ такий, як так можна. І ці люди дали мені гарантії безпеки. Вони сказали спортсменам, що вони не мають права мене чіпати. Вони навіть не мають права дивитися в мою сторону, коли я буду ходити верхом міста. І при одній умові, що я теж не маю там щось говорити в їх адресу, просто прохожу собі мимо і все. І ви знаєте, що саме цікаве? Я пам'ятаю той час, коли ти тільки переходиш за цю черту і все, і тобі стає страшно. Ну, ти мусиш йти, бо там щось відбувається, що ти мусиш пройти просто через цю частину міста. Розумієте? І тобі страшно. А потім, знаєте, перший раз, коли я, отримавши гарантії безпеки, прийшов в верхню частину міста, ви знаєте, я зрозумів. Я стою, і я вільна людина. Я стою на вражеській території. Але мене ніхто не чіпає. І знаєте, що саме цікаве? І не зможе чіпанути. Бо їм сказали, вища влада заборонила їм. І я відчув себе безпечно. Не було цього страху. Прийшла свобода від страху. Ви знаєте, це було чудо. Це просто було чудо. Що я хочу сказати нам, дорогі брати та сестри? Я хочу, щоб ми, знаєте, на основі цього прикладу могли зрозуміти одну важливу річ. Якщо людина, маючи якусь мізерну владу на землі, може дати гарантії безпеки, які дійсно роблять безпечною життя, то що може зробити наш Господь Ісус Христос? Послухайте, Він може дати справжні гарантії безпеки. Тому що Він 2000 років переміг зло. Він переміг диявола. І якщо Він скаже, якщо Він заборонить злу нас чіпати, ні одно зло до нас не причепиться. Ви пам'ятаєте, як Господь говорив Давиду? Падуть подлі тебе тисячі і 10 000 одіснують тебе, а к тебе не притронуться. Послухай, навколо тебе може відбуватися щось страшне, але в цьому страшному ми можемо бути в безпеці, тому що гарантії безпеки нам дає сам Господь Ісус Христос. Тому давайте пильнувати, щоб нам постійно перебувати в волі Божій, щоб нам виконувати її в своєму житті, в повсякденному житті. І пусть Бог нас в цьому благословить. І третій пункт, третя така рекомендація. Будь сильним. Читаємо 1 Петра, 5 глава, 9 вірш. Протидійте йому, дияволу, міцною вірою, знаючи, що тих же самих страждань зазнають і ваші брати у світі. Біблія каже, що ми маємо протидіяти дияволу, протидіяти його інформаційному рику, щоб не дати страху заволодіти нами і почати нами керувати. Ефективно протидіяти дияволу ми можемо тільки міцною вірою. Тільки міцною вірою. Яка стає міцною тільки
від слухання Слова Божого. Тільки від слухання Слова Божого. І я вірю, що слово відкриття, яке може кожна людина отримати від Господа в тяжкі часи свого життя, може для кожного із нас стати джерелом сили, куди приходячи ми будемо зміцнювати свою віру в тяжкі обставини свого життя. В тяжкі обставини свого життя. 24 лютого у нас почалась війна в 22-му році. Група прославлення. Почалась війна. І я, як багато інших людей, знаєте, прокинувшись зранку, почув цю інформацію, як летять ракети, як почалась в нашій країні війна. Тисячі людей їхали до кордону. Новини нам показували, що тисячі одиниць військової техніки заїжджає з боку ворога в нашу країну. Ми чули по телевізору Голіафа з новин. Правда, той Голіаф 1.50 ростом, ну таке, що він казав, що зараз він зайде в Київ і через два дні нас не буде. Пужав. Я не знаю, як вам, як ви це переживали. Але мені було страшно. Мені було страшно за мою сім'ю. Мені було страшно за церкву. Мені було страшно за служіння. Ще мені було страшно за майбутнє. А що взагалі буде далі? А як взагалі далі жити? Господи, я навіть не знаю, як жити далі. Я не розумію, як далі жити. Ну, ось трапилась війна в нашій країні. І знаєте, 25 лютого, на слідуючий день, я прокинувся зранку, пішов молитись. Пішов молитись і прийшов до Бога. Я говорю, Господь, я маю нужду в Тобі. Я маю нужду в Тобі. Я хочу, щоб Ти мені допоміг. Бо я не знаю, що робити. Я просто не знаю, що робити. І ви знаєте, Бог дав мені відкриття. Бог дав мені слово, і я хочу його зачитати. Псалм 52, 6 вірш написано. Там убояться ані страха, где нет страха. Ибо рассыплет Бог кости ополчающихся против тебя. Ты постыдишь их, потому что Бог отверг их. Ви знаєте, коли я прочитав цей текст, який мені дав Бог, щось всередині трапилось. Я відчув, як моя віра зміцнилась. Як вона зміцнилась. Я зрозумів, що Бог особливо мені дає це відкриття, дає це таке пророче слово. Я зрозумів, що Бог буде щось робити. Написано, що Бог розсипе їх. Ви бачили, коли, що виходить, коли щось ти висипаєш, і воно падає на землю. Воно так зсередини розсипається по краях. А військові російські стояли вже в Києві. Я зрозумів, що Бог буде щось робити, і війська Російської Федерації, вони відійдуть. Вони відійдуть з центру Києва. Ви знаєте, але на 25 лютого зрозуміти і повірити в це, давайте скажемо, очима було дуже тяжко. Але віра, внутрішня віра, вона була сильніша, ніж те, що я бачив. І ви знаєте, пройшов якийсь час. Місяць, і ми побачили, особливо я побачив, як Бог почав виконувати це слово. Вони спочатку відійшли від Києва, а потім Бог розсипав їх кості з Чернігова, з Сум, з Харківської, з Херсонської областей. А знаєте, що саме головне? Що Бог буде далі їх розсипати через наших військових. Амінь. Бог буде далі розсипати їх з території нашої країни. І перемога буде за нами, дорогі брати і сестри. Тому що Біблія каже, що Бог отверг їх. Бог не з ними. Бог з нами. Ви знаєте, і це відкриття, яке дарував мені Бог на початку війни,
не втратила своєї сили і сьогодні. Буває таке, що опускаються руки, що стає тяжко. І я беру це відкриття, відкриваю його. І щось починає відбуватися. Воно як то джерело сили, той сили, яка не ісякає. Бог збудовує віру. Бог зміцнює її. І підіймаються руки. І підіймається бажання далі жити, далі служити, далі діяти. Все стає інакше. Тому що Бог дарував джерело сили. Бог дарував відкриття. Можливо, сьогодні, коли ми живемо в такий час, у нас є страх. Є страх, який нам заважає жити. Який нас контролює. І ми не в змозі перемогти його самотужки. Ми не можемо цього зробити. Послухайте, дорогі брати і сестри, у нас є Ісус Христос. У нас є Ісус Христос, який це все переміг 2000 років тому назад. І як це Він зробив 2000 років тому назад, так Він це робить і сьогодні. Бо наш Господь і Його жертва, вона вне часу. І якщо ми прийдемо до Нього і попросимо у Нього допомоги, Він обов'язково її дасть. Він дасть нам ті відкриття. Він дасть нам те слово, яке буде збудовувати нас. Яке буде зміцнювати нашу віру. І ми пройдемо цей нелегкий шлях. Ми дійдемо до кінця. І ми побачимо ту перемогу, яка вже є на небі, тут на землі, своїми очима. Давайте встанемо на наші ноги. Сьогодні ми говорили, як перемагати страх. Як перемагати страх. Перше, ми говорили, що нам треба бути тверезими, інформаційно тверезими. Ізолювати себе від плохих новин, поганих новин, від поганої інформації, яка заважає нам жити, яка зароджує страх в нашому серці. Друге, ми говорили, що нам потрібно бути пильними. Нам треба пильнувати про те, щоб постійно перебувати в волі Божій. Тому що воля Божа це саме безпечне місце на землі. І третє, нам потрібно бути сильними. І для того, щоб нам бути сильними, у нашого Господа Ісуса Христа є все необхідне. У Нього є все, щоб зробити нас сильними. Все, що потрібно, просто нам прийти до Нього і попросити Його сили. І Він нам дасть все необхідне. Дорогі брати та сестри, ми зараз помолимось в контексті проповіді. А після проповіді у нас буде молитва ходатаїв. Коли будуть стояти ходатаї під сценою в різних краях зала, і ми зможемо підійти з нашими нуждами. І нас будуть помазувати єлеєм, і ми будемо мати молитву, спільну молитву за наші нужди. Давайте помолимось за проповідь. Дорогий Господь Ісус Христос, сьогодні ми говорили, наш Бог, про те, як перемагати страхи, як отримувати над ними перемогу. І ми сьогодні звертаємось до Тебе, Боже, і просимо, якщо в когось сьогодні на цьому місці є страх, якщо страхи керують кимось, Господь, ми просимо в ім'я Ісуса Христа, даруй свою перемогу над страхом. Дорогий брат, дорога сестра, якщо дійсно в твоєму житті є страхи, поклади руку на своє серце, просто як символ. І ми будемо молитися зараз і просити, щоб Бог дарував звільнення. Звільнення від страху в ім'я Ісуса Христа. Боже святий, ми приходимо до Тебе і ми просимо наш Бог, щоб Ти, Господь, звільнив, Господь, від влади страху в ім'я Ісуса Христа. Нехай ці окови неправди, Боже, будуть розірвані Тобою. Твоєю святою кров'ю і Твоєю силою і владою в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо, Господь, допоможи нам, Господь, звільнитися від негативних новин, які, Господь, производять в нас цей страх в ім'я Ісуса Христа. І, Боже, відокремити себе від цієї негативної інформації, а навпаки, Господь, шукати лиця Твого і, Боже, доброї новини в своєму житті. Я дуже прошу, Господь, благослови нас бути пильними, постійно перебуваючи в Твоєї волі, бо це є саме безпечне місце на цій землі.
а також наш Господь. Я прошу, Боже, даруй своє відкриття, даруй своє слово, Господи, тим, хто сьогодні особливо в ньому нуждається, Боже, для того, щоб віра, Боже, була зміцнена, Господь, через слухання Твого слова в ім'я Ісуса Христа. Щоб ми, Боже, пройшли цей нелегкий час, Господь, і побачили ту перемогу, яку Ти приготував для кожного із нас. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі служителі, ми можемо проходити під сцену, займати свої місця для молитви. Дорогі брати та сестри, дорогі гості, ми можемо проходити до служителів, і служителя будуть звершувати молитву за нас. Але спочатку я хочу поділитися декількома свідоцтвами, які були на Трійцю, як Бог діяв. Ми можемо проходити, проходьте, будь ласка, і зачитати декілька свідоцтв, як Бог по молитві явив своє чудо зцілення в житті людей. На Трійцю Бог зцілив в мене ущільнення в груді, яке сильно боліло на протязі тижня. Під час молитви пастора біль повністю пройшла, та ущільнення зникло. Слава Ісусу Христу! Сильні болі в нозі, на якій декілька років тому була операція. Брат вже тиждень лежав. Під час молитви біль минув, і брат почав ходити. Слава Ісусу! Сестра прийшла на служіння з болем в п'ятці. Після молитви біль минув. Слава Господу! Молодий хлопець прийшов з болем у спині. Після молитви біль минув. Ще одне свідоцтво. Старша людина дивилася нас онлайн. Вона не мала змоги прийти на служіння, бо в неї дуже боліла нога. Але після молитви проблема з ногою пройшла. І ця людина на слідуюче служіння вже прийшла до церкви. Слава нашому Господу за Його свідоцтво, за Його силу. Тому, дорогі брати та сестри, ми проходимо і з вірою молимось, і Бог зробить свої чудеса і дасть відповідь на кожну потребу. Його силою зміцнюсь, і лиш поруч з ним нічого не боюсь, буду вірити.
кості мої скажу, Господи, сильний я. Втішитель мій, Господь, втішитель мій, Його я силою зміцню. Нічого не боюсь, Господь втішитель мій, Його я силою зміцнюсь, і лиш поруч з ним нічого не слабкості мої скажу.
Дорога церква, давайте ми помолимось за потреби, які записані в цих записках. Дорогий Господь Ісус Христос, ми приносимо перед Твоє лице кожну потребу, Господь, яка сьогодні записана, Господь, в цих записках. І ми просимо, будь ласка, в ім'я Ісуса Христа, дай свою відповідь, Господь, кожній людині, Господь, яка Тебе сьогодні благає про неї. Ми просимо, Господи, зціли, якщо хтось потребує зцілення, Господь. Благослови матеріально, Господь. Благослови хорошої роботи, Господь. Якщо хтось потребує в цьому, ми молимо і просимо сьогодні Тебе, наш Бог, за спасіння рідних і близьких, за дітей, за батьків, Господь, за чоловіків, за дружин, в ім'я Ісуса Христа, за рідних, Господь, за наших друзів, в ім'я Ісуса Христа, просто здійсни свій план спасіння в їхньому житті, во ім'я Ісуса, Господь. Ми також просимо, наш Господь, щоб Ти відповів на кожну потребу, Господь. Ми просимо, Боже, благослови, нехай, Боже, по нашій вірі, Господь, прийдуть відповіді в ім'я Ісуса Христа. І ми побачимо їх в своєму житті, Господь. Во ім'я Ісуса. Амінь. Ще буде одна молитва. Це молитва за Україну. Дорогий Господь Ісус, сьогодні ми просимо Тебе за нашу країну, Господь, за перемогу Божу, щоб Ти дарував нам її, Господь. Ми просимо, благослови кожного військового, Ісус Христос, який сьогодні боронить нашу країну, Господь. Ми, Боже, просимо про Твій захист для них, Господи. Покрий своєю святою кров'ю, Боже. Постав своїх янголів-охоронців, Господь. Щоб, Боже, збережи від гибелі, збережи від поранень, Господь. Збережи від контузії, Ісус Христос. Ми просимо за кожного, хто сьогодні, можливо, знаходиться в госпіталі, Господь. Хто сьогодні має якісь травми, Боже, зціли во ім'я Ісуса Христа. Зціли фізично, зціли душевно, зціли духовно. Зціли ментально, Ісус Христос. Ми просимо Тебе, наш Бог, за кожного хлопця, за кожну дівчину в ім'я Ісуса Христа. Покрий своїм захистом, покрий своєю святою кров'ю, Господь, щоб ніяке зло не доторкнулось до них. Твоє ім'я, Господь, ми сьогодні просимо за керівництво нашої країни, Господь. Ми благословляємо, як церква Твоя, нашого президента. Ми благословляємо Кабінет міністрів, Господь. Ми благословляємо Верховну Раду, Господь. Ми благословляємо всі служби, Господь, які, Боже, сьогодні рятують, Боже, нашу країну і відбудовують її, восстанавлюють її, Ісус Христос. Ми просимо, благослови їх в ім'я Ісуса Христа. Також ми просимо, благослови, Господь, сьогодні впоратися з наслідками потопу, Господь, на Херсонщині в ім'я Ісуса Христа. Збережи людей, віднови, Господи, условия для життя в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо сьогодні наших партнерів. Ми благословляємо сьогодні народ нашої країни, Господь. Ми благословляємо всі церкви в ім'я Ісуса Христа, всю владу, Боже. І довіряємо всіціло Тобі. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую, що подивились це відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і поділіться з друзями. Хай Слово Боже розповсюджується по всій землі. Благословляю вас!